пропустити. Далі вже переходимо до наших дискусій. З нами на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, мої вітання. Вітаю вас, добрий ранок. Добрий день, точніше. Поговоримо з вами про Туреччину передусім, тому що щодо цієї країни у нас все ж таки чимало запитань з огляду на те, як вона балансує між Україною і Росією. З одного боку, безумовно, вдячні за допомогу і байрактарами, і посередництво у зерновій угоді, для нас вона важлива. З іншого боку, бачимо, як не готова Туреччина запроваджувати санкції проти Росії, нарощує експорт, ну і взагалі веде переговори, президент Ердоган їздить в Сочі. Хочеться от про що, з чого почати. Більш тісна співпраця президента Туреччини із Москвою, яка шукає можливості оминути західні санкції, може спровокувати жорстку відповідь з боку США. Про це пише Financial Times. Хочу вас запитати, чи буде дійсно жорстка відповідь? Ну і як, на вашу думку, за вашою аналітикою, Ердоган, от, власне, чого домагається від Путіна, від Москви? Ви знаєте, от те, що ми нарешті звернули увагу на політику Ердогана, це, звісно, плюс, тому що, відверто кажучи, Ердоган поводив себе так і раніше. Тобто це не якась нова політика, а це політика, яку він реалізовує вже доволі давно. Ну от, для того, щоб проілюструвати мою тезу, я хочу, щоб ви згадали історію з російськими С-400, які Ердоган свого часу купив, і це була частина оборудки, яка дозволила їм в 2019 році прийти до згоди по Сирії. Ну, принаймні, тоді було чітко встановлення зон відповідальності. А і тоді вже відповідно Сполучені Штати Америки застосували проти Туреччини санкції, да, і проти військово-технічного на сфери, і власне тоді були заморожені більшість програм по F-16, наскільки ви пам'ятаєте. От вам відповідь по великому рахунку на питання, чи може Сполучені Штати застосувати проти Туреччини санкції чи ні? Звісно, може. Ну, питання тут полягає в тому, що адміністрація Байдена, ясна річ, буде виходити вже з тих з тієї ситуації, яка існує станом на зараз. Як ви знаєте, що там зараз від Туреччини залежить про, скажімо так, рішення турецького парламенту про вступ Фінляндії і Швеції до НАТО. Mm-hmm. Я думаю, що якраз американці зацікавлені, щоб все пройшло більш-менш спокійно, а це означає, що вони будуть тримати ситуацію з запровадженням санкцій проти Туреччини так само, як кажуть, на короткому повідку, mm-hmm. але разом з тим її не будуть запроваджувати, дивлячись на поведінку власне Анкари. Пане Ігоре, ще хочу запитати, Туреччина готова бути посередником в переговорах щодо врегулювання, щодо припинення вогню? Я так розумію, що на цьому дуже наполягає Путін і таким чином намагається долучити Ердогана для того, щоб вимагати поступок від України. Туреччина долучилася до зернової угоди. Чому Туреччина, чому пан Ердоган не реагує на загрози на Запорізькій атомній електростанції? Якщо от почитати метеорологів, вони кажуть, відстежуючи розу вітрів, вони кажуть, що якщо, не дай Боже, там щось станеться, оця радіоактивна хмара, вона в першу чергу суне в бік Туреччини, таким чином накриється їх весь туризм, ну і загалом це неприємна історія. Чому немає активності з боку турецького президента в питанні ядерної загрози? Ну, на мою думку, це пов'язано скоріше з тим, що він розглядає цю проблему в комплексі припинення бойових дій в цілому. Тобто, ясна річ, що ну, ми ж знаємо, політика Ердогана, вона виникла не сьогодні. Як мінімум, вони працюють в цьому напрямку і послідовно це роблять з минулого року, ще з листопада, коли вони вперше заявили про таку амбіцію стати посередником. І можу вам сказати, що от, власне, до 24 лютого
у Київ, в принципі, влаштовувала така позиція. Тобто ми не були проти, ми якраз активно просували Туреччину як посередник. Ну, але ситуація змінюється, і ситуація змінилася докорінно вже після того, як Україна побачила, що ніяких переговорів і ніяких компромісів з Росією бути не може. Зрозумілих причин. Але Туреччина продовжує, власне, взятий курс. Це вигідно Ердогану, вигідно подати себе і продати себе як миротворця. В першу чергу, звісно, для внутрішнього вжитку. І якщо говорити про ядерну небезпеку і всі ці нюанси з цим пов'язані, то я думаю, що ключове для них питання – це питання, власне, припинення взагалі вогню і початок мирних переговорів. Вони на цьому наполягають, або принаймні підштовхують. Да, от можна згадати ситуацію з зерновою угодою, тобто це вигідно було Ердогану. Він тут якраз виступає таким собі рятівником Близького Сходу, Африки, це окрема історія, але тим не менш вони бачать це як такий перший крок в напрямку подальших переговорів. Принаймні це озвучують з боку очільників. А тому ну, моя версія саме те, що вони не реагують на це через те, що вони хотіли б розглядати це в комплексі. Хочу ще про Іран у вас розпитати, пане Ігоре, тому що чуємо тривожні новини, чуємо їх вже не перший місяць, зокрема про те, що Іран таки продав Росії свої безпілотники, навчаються зараз росіяни працювати з тими безпілотниками, і це теж може зіграти свою негативну роль у російсько-українській війні. Скажіть, а є якийсь вплив на Іран загалом от зараз? Ну, він є вже спонсором тероризму, він один з чотирьох країн, які вже визнані такими. Який ще вплив на нього лишився для того, щоб все ж таки ну, подібних речей не відбувалося? Ну, на мою думку, Іран якраз зараз зацікавлений в тому, щоб вийти з цього списку спонсорів тероризму. І, як мінімум, сьогодні є такі чергові сигнали про те, що все-таки у ядерна угода відома між Сполученими Штатами Америки і Іраном може бути укладена, відновлена. Да? Тобто про це говорять. Ми знаємо, що Алі Хаменеї, він також підтримує цю ідею. Правда, там, звісно, це обумовлюється їхніми вимогами, але там все одно є місце для компромісу. І що ще такого важливого, що, власне, оці розмови про безпілотники і про інші ну, там, підтримку Росії, вони поки що залишаються на рівні спекуляцій. Тобто ми не знаємо точно, чи було акт продажу цих безпілотників, чи відбувається це навчання, чи це залишається лише просто таким спекулятивним новинами, які ну, не мають під собою жодної підстави. Ну, власне, побачимо, а точніше, дай Боже, не побачити ці безпілотники над Україною. І тоді стане зрозуміло, чи реалізувалися ці дуже великі прагнення Кремля, або ж все ж таки так і не вдалося. Хочу у вас запитати вже за підсумками місяця, який минув після близькосхідного турне Джозефа Байдена. А воно було, власне, анонсоване як таке, яке мало вплинути на нафтовий ринок. А відповідно і на ресурси Росії, які вона отримує від свого нафтового експорту. Ясно, що ми почули заяви за підсумками цього турне, але от минув місяць і можемо побачити і дії. Як би ви охарактеризували результати цього турне, чи проявилися вони вже? Ну, особливих результатів, ну так сказати, що аж прямо відбулося щось таке радикальне, тобто як анонсувалося, не відбулося. Ну, але це тверезі аналітики, вони і казали, що не буде ніяких таких різких кроків, тому що є об'єктивні причини, і Саудівська Аравія просто об'єктивно не може збільшити видобуток нафти там в рази, як все це казалося. Тобто сама ідея цього турне, вона виходила з того, що Сполучені Штати Америки не полишають Близький Схід наодинці з проблемами, з якими вони стикнулися, і що Сполучені Штати Америки готові підставити плече, можна так сказати.
І я можу сказати, що виходячи з цього, все вийшло більш-менш нормально. Тобто це візит точно не провальний, і в більшості напрямків зараз відбувається розвиток. Тобто і в військово-технічній сфері, і в політичній сфері, навіть в нафтовій. Да? Тобто в будь-якому разі сьогодні ми бачимо більшу активність американців в цьому регіоні, більше ідей, які чуємо з боку Вашингтона. Ну і відповідно це змушує представників країн Близького Сходу реагувати. Да? Тобто невідомо, звісно, до кінця, чим це закінчиться, в першу чергу, звісно, ядерна угода з Іраном. Від цього багато що буде залежати, тобто куди піде розвиток ситуації, тобто на конфронтацію чи на якусь стабілізацію. Але в цілому можна сказати, що американці трохи заспокоїли союзників і підтвердили готовність їх захищати. Будемо стежити за подальшими тенденціями. Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до нас у марафон. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, включався у марафон «Незламна країна». Щодо актуальних